А от Дмитро Баурчуло творить диван навіть без спеціальної освіти. Плужки та культиватори, домашній блин і автоматичні мишоловки – все це справа рук тиврівського винахідника. Зроблені з металобрухту, ці речі дешевші за свої аналоги та практичніші у використанні. Про раціоналізатора та його вироби далі у сюжеті Слави Зарубінської. Житель Тиврова Дмитро Баурчуло пече хліб з борошна грубого помелу. Каже, такий буханець смачніший та корисніший. Змелює жито на власному млині, що змайстрував зі старої пральної машини. Чому я мельницю маю вдома? Во-первых, груба мука, вона, во-первых, полезна. Такої муки на ринку рідкість, а, можливо, і нету. Це перша причина. Вторая причина – мука довго не храниться. Максимум я храню 2 тижні. Саморобний млин хоч і маленький, але потужний. Може перемолоти до 50 кілограмів зерна за годину. Я висипаю рож, який купив сьогодні, і мені потрібна мука. Мені мука кончилась. Я зробив 2 кілограми, і мені вистачає там на определенне время. Окрім цього агрегату, на господарстві пана Дмитра є і багатофункціональні пристрої. Є у мене шедевр, скажімо. Одна машина виконує десь 8 функцій. Вона качани освобождає від зерна. Це теребілка, крупорушка, бурякотерка, січкарня, траворізка. Дмитра Баурчуло місцеві називають кулібіним, адже він – майстер на всі руки. Для сусіда Анатолія Олійника змайстрував кабіну для китайського трактора. Кабіна зйомна. Самодільна, удобна, обзорність хороша. І зимою тепло, бо від мотора тепло. Колекція винахідника і автоматична мишоловка. От мишка прийшла, ходить тут, він не зображає. Ходить тут, нюхає. Нігде не можна, мишка лазить ось так, нігде не можна зайти. Всі маленькі дирочки. Ага, зайшла туди, бачите, там столик. А столик рядом з приманкою, там нюх. Вона залізла на столик. Нажала тут, там є контакт внизу столика. Ці контакти срабатують послідовно з цим проводом. На дві ситуації. Контакт сработали, вона сработала, утопилась, і це закрилось. Все двойне, вона вже витягнула, це двойний замок. Свої винаходи тиврівський кулібін поки що не патентує. Каже, для цього потрібні гроші, але переконаний, його розробки і економічно вигідні, і технологічно інноваційні. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».